Візит місії МАГАТЕ на Запорізьку АЕС триватиме кілька днів. За цей час делегація спробує забезпечити постійну присутність фахівців на станції, заявив журналістам голова організації Рафаель Гроссі. Якщо це вдасться, місію продовжать. Нині ж першочергове завдання інспекторів – оцінити стан АЕС, поспілкуватися з персоналом та запобігти ядерній аварії. Місія МАГАТЕ вже у Запоріжжі. Завтра зранку вона має рушити у бік Енергодару. Але окупанти відмовилися видавати спецперепустки інспекторам для безперешкодного проїзду. Місцеві колаборанти заявили російським пропагандистам, що фахівцям доведеться стояти в загальній черзі, аби потрапити до тимчасово окупованого міста. Або ж натякають, що в'їхати вони можуть безперешкодно з території ОРДЛО чи Росії. Також окупанти кажуть, що очікують на приїзд інспекційної місії зранку 1 вересня, а на роботу дають часу аж один день. Хоча на станції інспектори планують пробути кілька днів і поговорити з персоналом та скласти спеціальний звіт. У нас багато роботи, здебільшого технічної. Це і всебічна оцінка цілісності об'єкта і стану роботи системи безпеки. Мусимо поговорити з персоналом. Ситуація дуже складна. Ми намагатимемося забезпечити постійну присутність місії на території станції, але це те, над чим все ще треба попрацювати і що треба з'ясувати з людьми на місці. Це має стати кроком на зустріч деокупації та демілітаризації станції. Дуже важливо, щоб члени місії змогли поспілкуватися з працівниками станції і дізнатися правдиву інформацію, а не ту, яку подають росіяни. Також важливо оцінити реальний стан атомної станції, оскільки на її території російські солдати і важка техніка.